Дудко Анна, сама собі тут. Анімаційний дитячий трилер. 5 хвилин. Привіт! Привіт! Hey. Одразу ми почнемо з цікавої історії. Тут таке сталося до того, як включилась камера. Є крута історія про те, якщо б не... Телебачення Торонто? Телебачення Торонто, не почалась би твоя кар'єра. Розказуй! Окей. Отже, в один із випусків запросили класного аніматора Сашка Даниленко. І він настільки захопливо просто розказував про анімацію, там показував свої малюночки, як він там все це робить, рухає, як виходять мультфільми, і я страшно захопилася його розповіддю. Ну, він просто ще так захоплено і надихаюче розказував з такою добротою. Я запам'ятала дуже одну його фразу, коли тобі, якісь люди щось роблять, і тобі це подобається, ти просто обов'язково знайди спосіб і донеси до них це. І це була така... Тому ти ходиш на кожне інтерв'ю і розказуєш про те інтерв'ю, яке ти бачила, щоб він почув, завдяки чому. Скільки ти не займаєшся? Я ще ні разу йому нічого не сказала, але... Ой, почервоніла ти, звісно. Перестань! Ні, це класно. Ні, нормально. Ну, це класно. Так, ну, насправді, не тільки, просто було багато людей, які якимсь чином там з'являлися в моєму житті, і через яких... Можливо, сьогодні це стане, ну, типу, я щось таке скажу, і потім... Ні? Окей. Оставь надіжду всяк сюди входящий. Слухай, для мене анімація — це якийсь такий дивний, захопливий жанр, і... Скажу чесно, що анімація для мене більш, як би сказати, більше впливає на мене емоційно і може зачепити, чим звичайне там ігрове кіно. Угу. Мені здається, що якась щось в цьому жанрі щось таке закладене. Можливо, Magic. Те, що робиться там ручками, не ручками. І мені здається, що всі аніматори мають бути дуже такими... Волшебними. А для мене якось навпаки. Вона дуже для мене відрізняється від кіна. От коли ти дивишся кіно, то ти для мене, я навпаки, більше співпереживаю героям і якось емоційніше сприймаю те, що бачу, ніж коли дивлюся анімацію. Ідея спочатку твоя, ну ти повністю вигадала цей сценарій, чи ні? Так, мій сценарій. Твоя ідея, потім ти реалізовувала теж своїми чими, руками, як це робиться? От просто для людей, які не знають. У мене почали з'являтися якісь образи і сцени. Взагалі, коли я дивлюся анімацію, саме авторську анімацію, я завжди ходжу на покази із блокнотом, ручкою, і там в темноті я отак от, ну, дивлюся і відразу там роблю якісь помарки, каракулі, скетчі, ескізи, цифри, щось таке, аби не забути. Тому що от коли дивишся авторську анімацію, в тебе вночі якийсь генератор ідеї вмикається, і ці ідеї вони отак от вистрілюють. Як цвіркуни, коли ти йдеш по траві, і вони отак от стрибають, і тобі треба от... От саме тоді, коли він стрибнув, тобі треба його хоп. Мені, знаєш, що просто цікаво? Насправді я хочу дізнатися. Я знаю, що це багато роботи, коли ти це робиш своїми ручками, на комп'ютері чи десь там, неважливо. Я маю на увазі, що момент, коли ідея з'являється, це може бути секунда, а потім це треба вимальовувати, як ти кажеш, там рік, як це сталося. От ти працювала рік. Це взагалі вважається для аніматора продуктивно, що такий контент з таким хронометражем з'являється через рік. От мені і не тільки мені цікаво. Коли я тільки почала цим займатися, це було таке, мабуть, одне з найбільших чи розчарувань, чи що, я не знаю. Просто таке, мене взяли так. Мене взяли на стажування і дозволили робити для фільму «Чудове чудовисько» пластилінову анімацію. І щоб ви розуміли, пластилінова анімація, вона робиться в такій кімнаті, де повністю закриті вікна чорним... Тканиною. Так, чорною тканиною, щоб світло тобі не заважало і потім зображення так от не мерехтіло.
І ось ти там зранку приходиш в цю кімнатку, сідаєш за стіл, починаєш знімати, виходиш з цієї кімнатки зовсім уже ввечері, ніч на дворі, і ти розумієш, що ти зняв всього лише там, одну чи дві секунди. Одну чи дві секунди за цілий день. І оце от відчуття, що там за вікном, мабуть, увесь світ уже прожив купу хвилин і купу годин, а ти тут зняв всього лише там, дві секунди, і ніби ти прожив тільки дві секунди. Насправді я намалювала за 3 місяці всю анімацію. Так. Ну, мені трошки допомагали ще 3 прекрасних людей, які допомагали мені там лайнити і фарбувати анімацію. Угу. Ну і там декілька сцен допомогли мені занімувати. А так я там сиділа на студії в куточку, мене ніхто не чіпав. І я могла малювати свій фільм. Це дуже класний час був, я його так згадую. Це було дуже приємно. Я просто пам'ятаю, як я приходила на студію і там проводила якісь перші лінії на планшеті. І це таке щось, ну от я не знаю, з чим це порівняти. Ну от коли ти щось робиш таке тактильне, дуже приємне, там кладеш якусь тканину і в тебе щось таке. Розкажи, що для тебе потрапляння в конкурс молодості? Таке, а це я було, в конкурсі? Це було трепетно, це було несподівано чи навпаки? Це було просто приємно. Ну, особливо, як коли ти дебютант і тебе беруть на такий класний фестиваль. Ну, це дає тобі впевненості якоїсь в тому, що ти робиш і варто продовжувати. Ну, не знаю, можливо, це ще... Для мене важливо, бо я не маю анімаційної освіти. Там я не вчилась в університеті для цього. І мені було важливо якесь таке от визнання фестивальне. Як тобі, як режисерці, на які б теми хотілося зробити фільми? Я якраз закінчую вже свій 2-й фільм. Він романтична така історія, ну, може, трохи еротична. Так. А, еротична анімація. Я бачила на Порнхабі такі ролики. Будь ласка, це трошки... Люда, це не ця історія, от перша, вона про маленьку таку дівчинку. Це, ну, схоже, да, з твоїм дитинством щось? Ну, паралелі це, є? Ця історія... Ну, я не знаю, чи про маленьку дівчинку. Це може бути про людину, яка на 3-му курсі скоро закінчить університет і не знає, куди їй податися після цього. А от зараз яка робота? Це пов'язано з твоїм життям? Чи це просто твої, не знаю, твоя уява? Однозначно пов'язано з моїм життям, ну, але не так буквально. Просто якісь... Я навіть не уявляю, як люди можуть робити щось там, чи фільми, чи що-небудь, якусь творчість, і що це було не пов'язане з їхнім життям. Угу. Це якось як не... Як? Ну, я не знаю, як це, хіба це можливо. Ну, може хтось, як хто дуже так чітко, класно емпатує інших людей і розбирається в їхніх... Ну, от нам сьогодні розповідали історію режисерши, коли він знімає для когось, він намагається злитися з цією людиною, зрозуміти її, щоб знімати, ну, пропустити її сутність через себе, щоб знімати, ну, от уяви, як для себе. Я написав сценарій, прийду до тебе і скажу, дивись, яка крута історія, давай з тобою зробимо, як з режисеркою анімації, фільм. Ти би взяла за таку роботу? Ну, знаєш, зараз мені здається, що, мабуть, ні. Можливо, через декілька років, коли я цього навчуся. Ну, мені здається, що до цього треба дорости чи що. Так, дорости. І ще у мене трохи навіть такий є страх, що у мене закінчиться мій особистий життєвий досвід, і я не буду знати, про що мені знімати. Слухай, дякую, що познайомила нас зі своїм світом анімації. Десь так я собі уявляла аніматорів. Раніше ніколи живих не бачила. Я ще навіть це не почув. Я бачила. Так. Тому кажи, до побачення. Дякуємо тобі, що прийшла.
Ми зараз виключимо ці камери, можемо ще годину-дві продовжити спілкування. Ти не проти? Ні, я не проти. Вимикайтеся. Евгений Кошин, «Мы больше никогда не заблудимся вместе», романтическая драма, 35 минут. Евген, привет. Добрый день. Что ты лякаешься? Знайомся. Це Дмитро. Да, а це Ярослава. Женя. Женя. На відміну від тебе, фільм Дмитра не взяли на молодість. Да, не в тому році, не в цьому, тому я тебе вітаю з тим, що ти в програмі, це дуже круто. Це без іронії. Це... Але, наскільки я знаю, твій попередній фільм вже побував на 42 фестивалях. Так, да, все верно. І він був на молодості? На молодості не був, і з київських був на КСФФ в прошлый раз. Да. Тобто це твоє перше потрапляння на молодість? Да. Супер. Як відчуття? Ну, це така доволі довгожданна, ну не то, щоб довгожданна, а просто... Хотілося, так? Да, дуже хотілося, коли я вперше попав в Київ. В первый мой приезд в Киев я попал на программу Сани Бани и вообще попал на фестиваль «Молодость». И такой сидел и думал в зале, в Жовтне, что когда-нибудь, может, и мой какой-нибудь фильм здесь покажут. Я хотел запитати, ніколи ще зі всіх режисерів, які до нас приходили, я цього не питав, про що твій фільм? Ну, твою, от мені б хотілося почути твою думку. Если очень коротко, это про мальчика и девочку, которые 24 часа ищут Wi-Fi. Если... Логлайн. Да. Скорее, теглайн, да. Если чуть подробнее, это история про 27-летнего аспиранта Сашу, который, находясь в горном походе в далекой южной стране, неожиданно получил сообщение от любви всей своей жизни о том, что та наконец-то свободна, та наконец-то может, та его ждет. Парень на попутках добирается в аэропорт, ну и там опаздывает на самолет. И там, в аэропорту, он встречает совершенно другую девушку, помладше, чем только той... чем та, к которой он несся. И девушка увлекает его в вихрь каких-то совершенно странных приключений. И вот теперь им необходимо провести 24 часа в незнакомом южном городе, где не говорят по-английски, где они не могут найти Wi-Fi, где есть проблемы с мобильной связью, с наличкой. Вот зараз ты мне рассказал на полный метр, до речи. Ну, мне один продюсер, когда я переносил свой синопсис, тоже сказал, что это будет полный метр, он будет стоить $1 млн. Ти вирішив зробити скільки в хронометраж? 35 минут 39 секунд. Добре, тобто це якась особиста історія чи... Это частичная личная история, в том смысле, что в моем персонаже очень-очень много чего от меня. В некоторых событиях, которые мы видим на экране, угадываются для особо посвященных, угадываются какие-то, опять же, события моей жизни. Но все-таки это прежде всего художественный вымысел. Художня работа. Добре, а взагалі важливо режисеру знімати щось, те, що з ним було в житті, щоб цей досвід перенести на екран? Чи в тебе були роботи, в яких немає цього? Ну, я не знаю, не могу говорить о других. А если говорить о себе, какая бы ни была выдуманная история, хоть любая сказка, если это будет не про меня, так или иначе, в каких-то психологических моментах, в деталях, не знаю, интерьера, экстерьера, чего бы то ни было, ну, я не смогу ничего ни снять, ни написать. Окей, супер. Скажи, пожалуйста, сценарий, ты же запитував, ты же написал, да, правильно? Да. Ты специально вибір був такой більш легкої теми? Насправді, на фоні інших конкурсних робіт, це прикольне, легке, веселе кіно. Ти можеш відпочити без всіх ПТСРів і всього іншого. Тобто ти спеціально знімав легкую историю. Да, и в этом даже есть некоторая такая внутренняя идеология, потому что на самом деле уже есть усталость от всего, в чем мы живем. Это раз, а во-вторых, ну, мне кажется, условный наш такой вудиалиновский городской невротик, он недорепрезентирован в украинском кино, что-то начинает появляться, как «Думки мои тыхи» или еще что-то в том духе. И даже больше не «Думки мои тыхи», а предыдущая работа Антонио «В Манчестере шел дождь». Но так, в принципе, большинство ребят сейчас, естественно, обращаются к теме войны, к теме Донбасса, а я, собственно, сам из Донецка, и мне очень не хочется, скажем так, эти вещи трогать. Мне кажется, должны пройти 10-15 лет, прежде чем у нас будет какой-то пространство, буде якась можливість подумати з цієї перспективи, да, піднімати, що взагалі пройшло. Ти дійсно сказав про головного героя, що вони у вас з Лукічем навіть трошки схожі, навіть трошки зовнішньо, але й по своїй натурі, так, там, з приводу того, як приймати рішення, все. Ти не боїшся порівнянь з іншими режисерами?
Як вони тобі даються? Ну, скажем так, когда я написал свой сценарий, во-первых, я фильмов Антонио не видел. Угу. Этот сценарий был написан в 2017 году, а думки появились, соответственно, только в прошлом. Ну, мне кажется, что если какое-то есть сопоставление, то это какое-то случайное совпадение. Не намеренное ни в коем случае. Ну, ти ще один з небагатьох режисерів, який нас не заволік в Підворотню, на Троєщину, в общагу, ще десь так в таку красиву атмосферу помістив. Морька, гори. Розкажи про локацію. Я ж так розумію, що це була не Україна. Ну, у меня была. Конечно, когда я написал этот сценарий, мне сказали, ты должен это снять. Я такой, да никому ничего не должен, ты себе должен. Мне сказали родители, сказали друзья, сказали те, кто присутствовали при рождении этой истории. И я, когда стал думать о Турции, я тоже вначале подумал об Анталии, в которой я когда-то побывал, как раз был в походе и побывал в этом чудесном городе. И вся эта история с тобой осталась. Нет, не совсем. Историй произошло много и в разных странах. То есть, например... Девочку, похожую на мою героиню, я встретил во Франции. Ага. Девочка другая, не буду говорить, откуда. И, ну так вот, по поводу локаций. Соответственно, вариантов было огромное количество с этими локациями. Было очень тяжело организовать съемки в Турции. Все местные продюсеры, они просто со мной не хотели говорить вообще о какой-то потенциальной работе без гонорара менее чем 30 тысяч евро. И я несколько месяцев общался, понял, что нет, у меня эта история не сработает. Что это за место? Анталия. В итоге это была Анталия, окей, да. Окей. Стамбул не подходил как раз потому, что это была совершенно другая атмосфера. Я на Стамбуле, я дуже круто продюсер. Обожаю. За 30 тысяч евро. Обожаю Стамбул сам по себе, но для этой истории он не подходил. И у меня было несколько вариантов. Была, например, Северная... Господи, Корея. Непризнанная республика Северного Кипра практически. Окей, да. Да. Но турецкая частина Кипра. Да. Но туда по понятным причинам я все-таки не смог провести группу. Да. Не так просто. И в самой Турции, на самом деле, очень сложно. Потом была идея с Измиром. Ты первая людина, которая говорит, что в Анталии, в Турции было сложно. В Украине там так классно. В Украине у нас просто настолько легко и приятно делать кино, настолько все просто по сравнению с Турцией, где мы должны буквально были о каждом своем шаге отчитываться перед местным министерством культуры, где они мне говорили вырезать какого-то отдельного рода эпизода из сценария, когда они сказали... Да, они мне сказали, мы вообще ваше кино не разрешаем, потому что у вас... Мечеть есть. Я же не так, потому что у вас мальчик Саша, девочка Сашка, это история про геев, которые танцуют гейский танец сальса. А это гомофобная страна такая. Так, а сцена, да, актеры были уголовлены. Вот их это даже не смутило вообще никак. Их гораздо больше смутило то, что там у меня чувак в трусах проходит по заднему плану, потому что человек в белье — это гораздо хуже. Пришлось менять его на человека в спортивном костюме. Ну, в сценарии, якобы. Естественно, я ничего в итоге не поменял, но... Тобто то, что мы сейчас бачим эксклюзив, режиссерская версия. Не для Турции. Не для Турции, да. Дуже крута сцена була в місцевому ресторанчику з Wi-Fi. З DDSM. Дуже смішна. А як взагалі місцеві? Це були актори, чи ти домовлявся просто? В основному, ну, привозили ми з собою типажі, а там уже, які місцеві, наоборот, ти знімав місцевих? Да, я знімав місцевих. Вот эта бабушка чудесная, которая в горах, это дедушка офіціант і парень офіціант, это все местные ребята. Місцеві актори? Ні, вони не актори. Не актори. Не актори, да. Актори сразу начинали говорить об очень серьезных гонорарах, которые не мог себе позволить. В Турції вигідно знімати кіно, ну, не для українців, а для турків. Тобто вони там нормально заробляють. І... Ну, думаю, да. Ну, як тільки з'являється іностранець, вони такі, ага, іностранець. А йди-ка, іностранець, пить чай. І я тепер знаю, що якщо тобі в Турції предлагають чай, вот этих чудесних чашечках, значить, будуть очень-очень-очень больно зараз наказувати. Так, розкажи. І завжди відбувається, як тільки чай, зразу ж починається якась странна ерунда. Це, типу, викликає тебе на перемовини і кажуть, ну, оце на салфеточки, пишуть тобі циферки, да? Да, і далі починається весь этот восточний базар, а я торгуватися не вмію в принципі, мені
ну, вот я так, я наконец-то понял, что я западный человек, как в Турции, угу. Потому что мне проще сказали, это стоит столько-то, это стоит столько-то, а вот это, чтобы, а давай мы здесь так, а мы здесь вот так, я так не умею. Ну, за локацией, за деки ты не домовлявся, просто вы приходили, нет, снимали. Нет, у нас были разрешения абсолютно, просто чуть ли не на каждый миллиметр, на каждый ракурс. Ого. Потому что даже при все огромной этой пачке разрешений, к нам приезжала полиция, останавливала съемки на 40-50 минут, проверяли все эти документы, звонили своему начальству, и только после этого мы спокойно продолжали работать. Вот. Сложно, короче, в Турции снимать. Слухай, ще я знаю, що в тебе якийсь молодий, талановитий оператор знімав з тобою цю роботу. Розкажи про нього. Отличний парень. Угу. Скільки йому років? Йому 21. Угу. 22, я чув сьогодні 18, 19, тепер 21. Ну, виросли. За цей час поки... Ні, ну от він тільки що четвертий курс закінчив по плавкам. У мене три оператора помінялися на цьому проєкті. З одним я сам не захотів працювати, тому що чоловік ставив світ 6 часов, і я зрозумів, що ми просто пропадемо в цій Турції з нашим серіальним хронометражем, який потрібно було зняти в день. Второй оператор, к сожалению, это мой очень хороший друг, но, к сожалению, ему сдвинули календарно-постановочный план на сериале, на котором работал на неделю, и как раз попало на наши даты. И я составил список из 15 различных киевских операторов, более опытные, менее опытные. И в конце написал Никиту, который, я не знаю, каким чудом он появился в Фейсбуке, но время от времени мелькали его просто отдельно взятые кадры. Я смотрел его клипы и думал, надо бы с этим пареньком когда-нибудь все-таки поработать в каком-нибудь... При нагоде, да. И я написал Никите, отправил ему сценарий, он в это время сидел в парикмахерской, прочел половину сценария, говорит, давай встретимся. Я приезжаю, на моноколесе приезжает такой странный, высокий... Наполовину подстриженный, потому что бег до тебя, да, конечно. И он такой, ну рассказывай, что было дальше. Я ему полностью пересказываю дальше весь этот сценарий, рассказываю, как я это вижу, какие-то референсы. Он берет, включает на планшете два клипчика с Vimeo и говорит, ты вот примерно так это видишь? Я такой... Да. И вот как вот когда меня человек понял, да, с полуслова, и на следующий день я думал полдня и сказал, Никита, давай поработаем. А актор, я знаю, что тебе Катя Молчанова снималась, да. Ну такая в Украине, на мой погляд, она відома акторка. Ты домовлявся теж з нею просто взяти участь в цьому фільмі безкоштовно? Чи... Да, да. Да? Круто, що вона погодилась. А вот ці актори, головний актор, де ти... Ти теж відомий в Україні актор. Да, тоже відомий в Україні актор. Да, серіали будуть «Люди» в «Кіборгах». Серіали я не дивлюсь, я тільки кіно дивлюсь, фестивально. От я його і побачив перший раз. Класний актор. Класний актор, да. В «Кіборгах» він був. И актера мы кастинговали долго и нудно. Мы отсмотрели с нашим кастинг-директором 1500 анкет. Серьезно? Ну, просто я просто взял тоже у знакомого на канале «Украина» базу. Мы ее всю просмотрели, эту базу. Выбрали, позвали 8 человек уже непосредственно на кастинг. И после кастинга я выбрал совершенно другого актера. Так бывает, да. Но, к сожалению... Мене кастинги частіше, ніж у тебе, так що не надо. К сожалению или к счастью, я не знаю, как сказать, но я абсолютно доволен, что в итоге тот человек не смог, смог Костя. Я вот, ну просто это подарок судьбы, то, что в итоге это был Костя. Костя мне просто показался на кастинге каким-то слишком легким, слишком... Мне казалось, что просто невозможно поверить, что у этого человека могут быть какие-то проблемы с одной девочкой, с другой девочкой. Мне казалось, что вот... Аспирантура. Мне казалось, он рот откроет и все. Сразу же из-за кустов на него набросятся все турецкие женщины, и из этих кустов он больше никогда не вернется. Но потом я пообщался ближе с Костей, понял, что он гораздо глубже, интереснее, тоньше, чем мне показалось на первый взгляд. И, в общем, это было стопроцентное попадание. А с девочкой у меня тоже, опять же, не сложилось с одной девочкой. И девочка, которая в итоге... Я не буду тут вслух казать. И актриса, которая Саша Быстрожицкая, которая в итоге исполнила роль Сашки, я ее нашел в клипе СБПЧ. И она у меня просто была в качестве референса. Я предлагал просто вот, ну, ще похоже. Мені подобається ця історія, знаєш, коли ти, я дивлюся в фейсбучці, кастинг-директори постять наших же акторів, типу, шукаю актрису такого типажа, і ну, ти позвони, вона ж ось все в тебе в друзях. Це цікаво, чому зразу не брати людину? Вот, ну, це актриса з Росії, вона, взагалі, на самом деле, родом із Краматорська, ну, там, з дитинства живе в Росії. Я теж родом 30 кілометрах від Краматорська. Да, ну, от я з Донецька. Так что у нас такой... Умань, вибачте, ребята, умань. Вот.
И когда у меня, опять же, одна актриса не смогла, я написал Сашке, отправил ей сценарий, она прочитала, мы пообщались по скайпу и решили, что работаем. Вот это працювати. Ну, классно. Вот. Де ти знайшов квитки на... Точнее, гроші на квитки всей команде, якщо не було бюджету на фільм? Я просто откладывал в стеклянную баночку абсолютно все, что зарабатывал в течение 3-4 лет. Ого! Тут, мне понятно, поддержали родители в этот момент, ну и еще и добавили, добавила сестра, добавили родители, в общем. А пичингуватись не пробував? А щоб пичингуватись, мені потрібен був диплом, соответственно. А чтобы получить диплом, мне необходимо было снять этот фильм. Ага, окей, прикольно. А попередній фільм? А предыдущий, это была курсовая работа моя. Його історія була теж фантастичною, правда? Ну, його історія не була настільки фантастичною. Ну, там він був, звісно, гораздо дорожче. Гораздо дорожче, наоборот, в смысле, гораздо, в 44 рази дешевле, якщо так посчитати, предыдущий фільм. У нього була фантастична історія, не послесмертная, наоборот, наверное, это и есть жизнь фильма после того, как он уже закончен. По крайней мере, после того, как он родился, у него все было хорошо. Рождался он нелегко, но дальше... Случилась у него отличная фестивальная история с двумя фестивалями класса А. И... Класс, супер. Дима просто дуже любить задавати питання з приводу режисерської естетики, стилю. Ні, мені про баночку більше сподобалось. Я тобі подарю завтра на зйомках баночку, почнеш збирати. Да, на кіно. Слухай, ти вже проанонсував в першій частині фільм «Крутіше за тебе це ніхто не зробить». Тому, мабуть, просто дякуємо тобі за цю розмову. Так, спасибо вам, що прийдуть на просмотр. А ти схожий на своє кіно. Це дуже круто. Приятно слышать. Ну і я особисто від себе дякую за позитивну історію в цьому великому національному конкурсі. Спасибо. У будинку кіно дивимося сьогодні фільм «Ніштяк, чуваче». Історія про художника коміксів. А ще у жовтні є дуже цікава історія, яка називається «Поцілунок у сутінках». Розповідаю. Це про Пака і Хоя? Так, да, Пак – це 70-річний таксист, Хой – розлучений літній чоловік. Вони зустрічаються, в них з'являються відносини «Поцілунок у сутінках». Дивіться у жовтні. Також дивіться фільм «Жінка, яка утекла» та «Обережно, діти». І не забувайте про програму «Під аркою дружби народів». Як тобі такий жарт? Куда утекла? Ти жахливо жартуєш. Спантеєзм. Тисяч лет наши виноделы берегут лазу. И я хочу поднять этот рог за то, чтобы мы были достойны их труда и подарка небес. За дату Батуну! Вимагаєш від тіла більшого, щоб досягти своєї мети. Природна Моршинська допомагає тобі відновлюватись щодня. Моршинська. Твоє тіло, твоє майбутнє. Yeah.